Медики готуються, освітяни вже готові до нового навчального року. Запорізькі школи після літніх канікул приймають своїх учнів. Добрі багаторічні традиції не змінилися і цього року. У Шевченківському районі для повноцінного і комфортного початку освітнього процесу зроблено усе можливе. Забезпечена матеріально-технічна база, проведені капітальні ремонти. Як оновлені заклади приймають своїх першачків, знає Вереснева Анастасія Тацій. Самого ранку біля загальнопочаткової школи «Прогрес», що у Шевченківському районі, людно. Тут першачки впевнено крокують на свою першу лінійку. Для того, аби навчальний рік для вихованців та учнів пройшов комфортно, у закладі створили усі необхідні умови. Зокрема, оновили матеріально-технічну базу та провели капітальний ремонт. Ми зробили в класних кімнатах ремонти частково. Ми поповнили комп'ютерною технікою школу. Ми придбали спортивне обладнання для дітей, як вуличне, так і внутрішнє. Те, що в цілому в районі, це було дуже багато придбано обладнання спортивного для спортивних майданчиків по школах. Цього року вперше за парту сідає і Тимур. Хлопець каже, стати першокласником та вирушити до школи мріяв вже давно. Я, коли в садикі були, я вже не мог терпіти. Я хотів вже в школу, в школу. Підтримати сина на шляху до дорослого життя прийшли найрідніші люди. Батьки запевняють, жодних сумнівів у виборі майбутнього навчального закладу не було. Вибрали цю школу, знаєте, ну, просто тому, що відзиви замечательні, і для нас це, як для батьків, було дуже важливо. Забезпечити школу усім необхідним вдалося завдяки всебічній підтримці друзів та партнерів, які роками допомагають закладу розвиватись. В нашому районі, в Шевченківському районі, дійсно повезло, бо в нас є дуже гарні друзі, дуже гарні партнери. І задля того, щоб ми могли організувати гарний навчальний процес і гарні ремонти провести, щоб дітям було зручно, ми звертаємося до депутатів політичної партії «Нова політика». Ми звертаємося до підприємства «Мотор Січ». Ми звертаємося до підприємства «Івченко Прогрес». Я дуже вдячна і я не буду, як ото кажуть, голословно, якщо я подякую від всіх керівників нашого району за таку підтримку, таке партнерство багаторічне. Результати цього партнерства відмічають і батьки, що не перший рік возять до цієї школи своїх дітей. По відзивам, да, по своїм випускникам, це одна із передових шкіл Запоріжжя. Ну, звісно ж, наші депутати виділяють серйозні субвенції сюди. Для чого? Це ж наші діти, це наше майбутнє. От тому. Загалом у школі «Прогрес» навчається понад 200 учнів початкової та дошкільної ланок освіти. Для них цьогорічний перший дзвоник пролунав із карантинними обмеженнями, адже лінійку проводили у кілька етапів для різних класів, аби уникнути великого скупчення людей.